Ранок вдома розпочинається. Я Костянтин Октябрьський, а це моя колега Ірина Хоменко. Вітаю. Ранковий настрій допомагають створювати маестро Руслан Шукюров і кулінарний експерт Чава Бакош. Попереду насичені 2,5 години, протягом яких ви дізнаєтесь про культурні втрати України, що можуть бути прирівняні до військових злочинів. Про невтомних синичок, котрі третій рік підтримують військових, ветеранів, поранених і переселенців. Та про ветеринарів з Житомирщини, які допомагають безпритульним тваринам свого міста. Про комплекси Наполеона і подвиги Амелі Ерхарт. Наша консультантка, психологиня, допоможе розібратися з аб'юзивними стосунками. А гостя в студії розкаже про новий фільм «Цензорка». І це ще не все. Та спершу ми, як завжди, дякуємо Збройним силам України та всім хоробрим захисникам і захисницям. Завдяки щоденному подвигу цих людей ми можемо вітати вас у нашому етері. На календарі 7 березня цього дня 1936 року німецькі збройні сили зайняли демілітаризовану Рейнську область. Цим вони фактично перекреслили рішення Версальського договору, підписаного за результатами Першої світової війни, і почали новий переділ світу. В історії постійно з'являються люди, яким здається, що закон писаний не для них. Так. Але ж ми знаємо, чим вони потім закінчують. Інші історичні події 7 березня в рубриці «День в історії». Сьомого березня 321 року римський імператор Костянтин оголосив неділю днем відпочинку. Згідно з його указом, закривалися базари і державні установи, але не було жодних обмежень для занять землеробством, в якому була задіяна основна частина населення імперії. До цього громадяни відзначали у неділю День Сонця, яке мало офіційний культ. Концепція Костянтина і досі залишається актуальною у більшості країн світу. Цього дня у 1876 році американець Александр Белл отримав патент на телефон. Через 3 дні винахідник представив свій апарат на Всесвітній виставці у Філадельфії. Успіх був приголомшливим, незважаючи на те, що пристрій працював з жахливим спотворенням звуку, а розмовляти з його допомогою можна було на відстані не більше 250 метрів. Вже через рік Белл заснував власне підприємство, яке стало монополістом на ринку США та відкрило свої філії в Європі. Його справу продовжили тисячі послідовників. Сьомого березня 1932 року народився відомий український режисер-мультиплікатор Володимир Дахно. Він є автором всенародно улюбленої мультсаги «Як козаки». Ще студентом Дахно часто розважався на парах, малюючи запорожців у різних кумедних ситуаціях. І саме харизматична трійця козаків – кругленького, маленького та довготелесого – принесли йому визнання. Загалом режисер створив понад 20 мультфільмів. Серед них – перший повнометражний український анімаційний фільм «Енеїда» за мотивами поеми Івана Котляревського. Цього дня 1936 року німецькі збройні сили зайняли демілітаризовану Рейнську область. Це стало прологом до переділу Європи та початку Другої світової війни. Перекинувши до регіону піхотинців та кілька військових літаків, Німеччина порушила Версальський договір, а разом з тим і Локарнські угоди. Вже через 2 роки Гітлер почав повернення втрачених у Першій світовій війні територій. Окупував Австрію і Чехословаччину, а невдовзі напав на Польщу. 32 роки тому київське «Динамо» дебютувало в першому чемпіонаті Незалежної України з футболу. У столиці білосині перемогли харківський «Металіст» з рахунком 2-1. Той футбольний сезон тривав усього півроку, був перехідним і винятковим. Команди розбили на 2 групи по 10 учасників у кожній. В підсумку київське «Динамо» стало віце-чемпіоном. А яким буде 7 березня 2024 року, залежить від кожного з нас.